Крим Україна! Крим Україна! Крим Україна! Крим Україна! Але хто знає, чого ми не будемо терпіти, так це зрадити в цьому бунті. This is the Euromaidan. It's the focal point of all of the protests that were happening here against the previous government in Ukraine. But they've stayed on since the government has changed, and now they're dealing with the consequences of Crimea having been taken by Russia. Right now there's actually some people on the square talking about Crimea, and it's interesting to know what the reaction here in Kyiv has been to events down there. These are all of the protesters who died during the protests against the previous government. Right now they're chanting down with one of the ministers of the interim government. So they just told everybody to go to the parliament to demand that the minister they're unhappy with step down there. І до сьогоднішнього часу винних не знайдено. Just a regular day for protesting, because this is a really big crowd. Hasn't been a crowd like this outside of parliament for a couple of weeks at least, I think. And they want to break in, they want the interior minister to step down. Revolution! Revolution! А що ти тоді, тоді скотина, їх нахер треба вішати, блядь? А що ти говориш тут таке? It's really tense because the people at the door don't want to let anybody through because they think more chaos is exactly what the Putin government wants. But the people outside here, they think that this government, its inaction has to go, and they want it to be replaced with somebody who's going to take more steps against the Russian invasion. Ви можете сказати, для чого люди пытаются пробиться в Раду сейчас? Как для чего? Эта власть, она просто предатели. Вот, и дивіться, що вони зробили. Крим здали без бою. Значить, ні один солдату не дали вистрілити, просто-напросто. Значить, Крим здали без бою. Що тут ще говорити? Хочуть здати цілу державу. Чому не хочете, щоб обрали сьогодні Верховну Раду? Тому що це гаряча точка, яка потрібна Путіну. Для того, щоб він прийшов тут, типа, наводить порядок. Так він в Криму і без гарячої точки прийшов наводити порядок. Крим, це Україна! Крим Україна! Крим Україна! Крим Україна! Крим Україна! Таня, будь ласка! Не треба її ображати! Що ти мені показуєш? Що ти тикаєш? Я готовий воювати, брати оружие і йти воювати проти всіх скотів в Криму. Але ці скоти нічого не роблять, не дають ніяких законів указів. У нас порядок в країні має бути! Це порядок! Отак порядок! Що? А які що? У нас законодательный уровень не работает, числа! Вы понимаете вообще? Там, мы хотим оттуда, нас туда не пускают. Они сдают Крым, они не пускают туда войны в нас. Вони не стосують армію. Вас не беруть? Да, нас не беруть. А завтра, Херсон, так, Харків, та ні. Що ви хочете? Горда Крим! Горда Крим! Горда Крим! Я прийшов для того, щоб поміняти країну. Це моє ключове завдання. Я йду во власть. Чому? Тому що із власті, ізнутрі можна це зробити. Я це і Турчинову говорив, і другим. Ребята, ви доіграєтесь. Что вторая волна, которая сметет и вас, и каждого из вас. Правильно. Это правильно. Это же третий будет, конечно. Если не будет четких реформ, если люди не увидят, что ничего не происходит,
Потому что жизни тех ребят, которые погибли, сегодня висят ответственностью. И люди настроены намного агрессивнее. Виталий, я буду здесь, Виталий. Тобто навіть ця гадючна рада дещо робить. І нехай вони роблять під вашим тиском, під страхом, що люди прийдуть. Але раду не брать, двері не виламувати, Путіну не підігравати. Слава Україні! Я вам серйозно, Ляшко, коли вся фігня була, він нам подавав патрони і бензин. Так що Ляшко крутой чувак, давайте не переть на нього. Окей? Это один нормальный чувак, один нормальный чувак. Молодец! Я сподіваюся. Молодец! So most of the guys here are right sector supporters. They were the core of the protest movement during the protest against the last government, and now they're unhappy with the current government because they lost Crimea, and they've decided that they want to break into parliament. But Oleg Ljashko, the politician from the Radical Party who we met at the border the other day, he defused the situation, said that they should stay with their demands, but they shouldn't break into the parliament because that would cause chaos, which would play into Vladimir Putin's plans. So they've decided to reconvene here tomorrow, and they're all leaving for tonight. Путін тільки чекає, щоб ви кричали революція. Ви розумієте чи ні? Та ми Путіна нахер уб'ємо. Так їдь і вбивай. Поїдемо уб'ємо. Закидай і вбий його, гада. А не стій тут. Єдиний наш легітимний орган – Верховна Рада. Вони тільки кричать. Вони тільки кричать, що тут захопили владу фашисти. Ти розумієш чи ні? Живою молдою своєю. Центр! Центр! Центр!